Доброго дня. Сьогодні я зварила зеленого борщу. Я думаю, такий борщ мало хто варить. Через те вирішила поділитися. Бо тут у мене не тільки щавель, а і кропива. Я так в основному і варю кропиву. І щавлем. Кропива не дає такого смаку, а щавель підкислює і більш насичений смак. Як я його варю? Обов'язково, звичайно, треба на бульйоні варити, щоб смачніший був. У мене сьогодні окіст свинячий, свіжий. І я варю борщі обов'язково з квасолею, обов'язково, і червоний, і такий зелений. Вариться це все до готовності. Я дивлюся, якщо квасоля вже на дні лежить, значить вона вже готова, бо вона зверху плаває, коли сира. Тоді я туди кладу картоплю, ріжу соломкою, так у нас в сім'ї робили, мати, баба, от, в суп, або в нас називали юшка, кубиками клали, а у борщ обов'язково соломкою. І я люблю, щоб вона так розварювалася, щоб не тверда була. І туди цибулю зазвичай, сьогодні у мене зелена цибуля і чесник зелений. Я не засмажую. Ми не любимо засмажених борщів, супів. Дієтичним, звичайно, не називеш, бо на м'ясному бульйоні такому і міцному, бо суглоб був великий. От, вариться до полуготовності картопля. Моркву ще додавала. Я, буває, додаю моркву, буває ні, але мені хотілося, щоб трошки солодинки додавалося. Я в борщі, особливо в червоний, і цукор кладу. От. І це вже майже готове. Ну, готове, можна сказати, картопля. Тоді я кладу щавель сирий, промитий. Ріжу не дуже дрібненько. І згодом додаю кропиву. Але перед цим я її замачую укропом, заливаю укропом. Укропом заливаю, щоб колір і запах пішов, бо кропива має такий специфічний запах. І буде суп, я колись давно варила, так він такий грязного кольору, болотного. А так він буде більше таким, от тут уже сметана, от, ну, немає такого приємний запах, тобто смак. Кидаю кропиву, і у нас електроплита, я і виключаю кружок, воно доходить, і останній штрих – яйця. Я, буває, коли мені лінь, я їх збиваю, як на омлет, тільки без молока, і заправляю борщ. Або, як сьогодні, я зварила їх загодя і на шматочки порізала. Сіль за смаком, все остальне за смаком, зелень, ось тут укропчик у мене. От, їсти такий борщ можна і з білим хлібом, як я люблю. Молодий чесник дуже люблю. І, звичайно, борщі у нас їдяться з салом. Смакота. Смачного всіх. І до нових зустрічей. Пока-пока. Варіть такий борщ. Він дуже смачний, дуже і корисний. Зараз будуть фото з інгредієнтами в кінці. До побачення!